ласки Господь, проявляючи велике своє смирення, сідає на ласця. В чому суть? Глибинна суть цієї події. Ісус Христос знає, що від Бога. Про це знають і апостоли, які визнавали Його. Ти є Син Божий. Люди бачать те, що Господь творить, не просто чудеса, а речі незбагненні людському розуму. Наприклад, воскресіння Лазаря. Коли ми говоримо про зцілення від якоїсь хвороби, ми можемо назвати лікаря, ми можемо назвати ліки, ми можемо назвати фах і методи лікування. Ми багато що можемо назвати і бачити, що воно дійсно допомагає. А ось смерть. Хто має ліки від смерті? Ніхто. І тут Господь не просто ісцеляє кривих, сліпих і іншими хворобами людей. Він воскрешає. А це можливо тільки Богом. Воскрешає тридневного Лазаря. Не просто людина, яка інколи ми називаємо літургічний сон. Уснула, а потім проснулась. І Євангеліє підкреслює цей момент. Кажуть, уже смертний. Тобто вмер по-справжньому. Не заснув, не ще якісь там моменти, а іменно вже розкладається тіло. І Господь воскрешає ось цього триденного Лазаря, показуючи силу Божества, якою Він це зробив. Слово, сказавши, Лазар, вийди геть, вийди з цієї печери. Ось маючи таку владу, він проявляє велике смирення. Не входить в Єрусалим, як цар, який помилюває на конях, помпезно, з оркестрами, ще з іншим. Смиренно входить. А в чому смиренно входить? Він знає хто, навіщо йому всі почесті, які посилаються людям для їхньої гордині. Бо всі ці почесті – це почесті людської гордині. Ніколи людина, яка сильна, ніколи сили не проявляє. Людина розумна, ніколи не своїм розумом не хизується. Фахівець ніколи не посадує, що він великий спеціаліст по якомусь напрямку. Тому що він самодостатній, він знає, і люди це бачать. І тому, чим менше людина варта, тим більше про себе розказує. От інколи можна глянути на візитку тої чи іншої людини. Чим більше мені титулів, тим пустіша людина. Бо він нічого не вартий, а титулами пробує себе віднести на якусь певну висоту. Так ось Господь показує смирення на осляті лежає. І що відбувається? Все не тверджує, щоб хоча б копито торкнулося цього осляті. Щоб хоча б торкнулося щось до рис Спасителя. Подібно до жінки кровоточивої, яка не знала, як проповзити зцілення. Але ще торкнулася. І Господь каже, хто торкнувся? По благодаті цього вийшла через велику віру цієї людини. Через велику віру. А тут люди бачать, що творить Ісус Христос. Вірують і зустрічають його, що є. Хто одежі кладе, хто не має одежити себе зняти. Ріже пальмове віття, кладе йому ноги, щоб хоча б торкнутися, щоб благодать торкнулася цієї людини.
неї. І смирення, і велика любов Ісуса Христа. Адже можна сказати сьогодні свято, яке ще свято, якщо Спаситель йде на страждання? Про яке свято ми можемо говорити? Якщо говорити і думати людським розумом, але якщо думати із сторони промислу Божого, то ці страждання на радість, цей плач на радість, ця смерть на воскресіння. Бо все це треба прийти заради нас, нашого радості Спасіння Ісус Христос Силою. Заради нас. І сьогодні ми згадуємо цю подію, щоб зрозуміти не лише те, що Бог зробив заради нас в минулому, а те, що Він робить заради нас сьогодні. Сьогодні промислителю Він є з нами. Наскільки ми близькі сьогодні до Нього. Наскільки ми сьогодні предніші оці пальмове віддя в вигляді нашої української верби, готові як чисте серце покласти до ніг Спасителя. Чи виконуємо це формально? Треба освятити верби. Чи приходимо із бажанням покласти до ніг Спасителя наше чисте серце? І до ніг цього освяті оці верби, щоб торкнулася до них благодать Святого Духа. Щоб хоча б торкнулася. Ви зрозумієте, яка велика любов Божа, яка велика любов Божа. Чи є зустрічна любов наша до Бога? Чи є наше зустрічне бажання любити тих людей, які поряд? Наших рідних, батьків, друзів. Коли ти кажеш, що ти любиш, а тобі не відповідають, не просто образливо, а боляче. Тебе ж люблять, а ти що? Господь показує, я вас люблю заради вас і вашого спасіння на хресті, а де наша зустрічна любов до Бога. З чим ми приходимо? Розказуємо про проблеми, про суєту? Чи просто приходимо розмовляти? Чи зустрічаємо його з радістю, чи просто треба освятити? Треба посповідати. Ми приймаємо що? Живого Спасителя в душу? Чи просто виконуємо річний обряд? Треба посповідатися. Ми ж говоримо, треба посповідатися. А де слово? Треба поєднатися з Христом, треба причаститися. Бо посповідатися – це лише визнати гріхи. А прийняти тіло Спасителя – це твоє сіне, це твоє майбутнє. Не прийнявши Спасителя тіло в душу свою, нічого толкового не буде жити. Нічого. Тому сьогодні, усвідомивши ось цю велику любов Божу, яка до нас прийшла, ми кажемо, воістину, це свято. Але свято перемоги нашої над своїм егоїзмом, над своїм «я», над своїми гріхами. Що ти приходиш і визнаєш, кажеш, грішник. І з вірою все лише, щоб торкнулася благодать. Хворий ісцілився, недужий поправився, прохаючи, отримав. Всі благословення прийняли. Ось цією великою любов'ю. Тому найчистіші уста оспівували в кінь Господні в Єрусалим. Чиї найчистіші? Дитячі. Ісус, младенці і тих, що суть, отримав хвалу. Оса найвищий благословений для ім'я Господнього. Не дорослі, які придумують і кичаться своїми можливостями і своїми поважними становищами. А діти в чистоті своїй побачили Бога.
Чи сьогодні бачите перед собою Христа? Бо блажені чисті серця, які Бога побачили. Чи чисте серце наше сьогодні побачило в цій події, яка відбулася в ході Господнього в Єрусалимі, пришедшого Христа Спасителя? Чи уявив хтось із нас? Якщо не уявив, не святиться для нас. Просто посвятили верби, пообідайте смачно, і на тому закінчиться все твоє спасіння і твоє життя. Так ось, уявити треба, що ти сьогодні бачиш Бога, тоді воістину возрадуєшся. Возрадуєшся події, возрадуєшся того, кого побачиш. Серцем чистим приймеш віру, яка перед тебе. Відчуєш оцю любов, яка божественна зійшла до тебе. І відчуєш цю любов, коли тебе люблять. І тобі це кажуть. І ти це не сприймеш, фраза, яку треба сказати. А сприймеш оце почуття любові глибоке, коли сім'я підійде, коли захочеться обняти, коли захочеться бути разом. Незалежно хто це. Оце справжнє почуття любові, а не пусті слова. Ось так і Бог бажає, щоб ми його сьогодні обняли, щоб він обміняв нас. Великі свої чистоті і щирості. Нехай ця чистота і щирість сьогодні проявляється у нашій глибокій вірі, у нашому великому бажанні жити завжди з Богом. Тому що як з Богом все остане, все буде добре. А без Бога будете вирішувати хіба свої проблеми. Тому я бажаю вам сьогодні чистим серцем побачити Бога і залишатися з ним. Хай ця верба, якою віднімете, не просто буде символом, а з внутрішнім бажанням кинути його на ліко святе, яке наступить, щоб Божественна благодать торкнулася нього. І ви, торкаючись цією вербою, оздоровлювали і оздоровлювалися цією самою вербою. Тому нехай Божественна благодать сьогодні зійде на вас і на те, що ви принесли до храму заради нашого спасіння. Слава Ісусу Христу! Слава Богу!